Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus, і сьогодні я вам покажу класну схему, на якій ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Тобто ні копійки ви вкладати не будете, а будете заробляти з повного нуля. Ця схема підійде абсолютно для всіх. Тобто це може бути і школяр, це може бути і старша людина. Тому якщо ви хочете заробляти в інтернеті абсолютно без ваших вкладень і використовувати ось таку схему, яку я вам покажу, обов'язково на це відео натискайте на лайк, якщо воно вам звичайно сподобалось. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, друзі, обов'язково підписуйтесь. Ось ця червона кнопочка внизу під відео має стати сірою. Для вас це займає одну секунду, а для мене це дуже велика мотивація знімати для вас кожного дня відео. Друзі, до речі, на моєму каналі дуже сильно впали перегляди через те, що YouTube перестав розсилати сповіщення вам, що у мене вийшло нове відео. Тому якщо ви ще не отримували ніяких, наприклад, сповіщень, що відео вже на моєму YouTube каналі, перейдіть на мій YouTube канал і перевірте, чи у вас не пробував. Чи у вас не пропав ось цей дзвіночок, коли ви на нього натискали, щоб вам приходило сповіщення. Тому обов'язково переходьте, дивіться, якщо ви хочете ось так зі мною заробляти гроші в інтернеті. Якщо ви ще не знаєте, канал я веду українською мовою і розказую, як можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. І вже є відео, де ви можете заробляти інвестуючи, наприклад, в американські акції, купляючи, наприклад, акцію Apple, Facebook, Tesla і так далі, і на цьому заробляєте у подальшому абсолютно на повному пасиві. Тобто акція Apple росте, і ви на цьому також заробляєте. Ви купляєте частинку ось цієї компанії Apple. Також ви можете додатись до мене в закритий телеграм-канал і заробляти на Binomo. Тобто я даю сигнали, все, що вам потрібно зробити, це просто нажати вверх чи вниз, вибрати певний період часу і на цьому заробляєте гроші в інтернеті. Якщо ви ще мені не довіряєте, будь ласка, переходьте в мій інстаграм-аккаунт, там є дуже багато відгуків, є вже люди скидали скрини, що виводять гроші, тому що дехто з вас переживає, що Binomo не виводить, все виводить, переходіть, дивіться відгуки, переходіть і дивіться всі скрини, як люди виводять гроші, тому все відкрито, все вам показую і зберіг у збережених сторіс. Тому передивіться, якщо ви переживаєте, чи там виплачують, чи ні. І, звичайно, можете подивитись, скільки ж уже підписники там заробляють. Зробив такий маленький відступ, друзі, вибачайте, що так довго. Давайте будемо переходити до нашої схеми заробітку, яка підійде абсолютно для всіх. І так, будемо ми заробляти за допомогою нашої партнерської програми AdMeetUp. І, до речі, друзі, якщо це відео набирає, наприклад, 50 лайків, я знову ж таки записую нове відео, де можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Це буде або класна схема, або класний сайт. Тому набираємо 50 лайків і виходить нове відео. Як ви знаєте, я заробляю тут вже дуже довго. Точніше, я не заробляю тут гроші, просто це дуже класна схема, де можна заробляти досить великі гроші. І я раніше просто вам робив, наприклад, огляд, просто показував, як це можна робити, а сам цим не займався, тому що трошки не було часу. Але подивився, що це дуже перспективна річ, і тут досить так непогано можна заробляти. Зараз все це вам покажу, і будемо ми заробляти за допомогою партнерської програми AdMeetUp. І, звичайно, що будемо використовувати наш телеграм-канал. Зараз все це вам покажу, як легко і просто створити свій телеграм, оптимізувати його, накрутити пару тисяч підписників, щоб при пошуку, наприклад, якщо люди вводили той чи інший запит, ви вискакували на першому місці і будете заробляти дуже великі гроші. Чому? Зараз все це я вам покажу. І так, для того, щоб заробляти на ось цій партнерській програмі, у нас має бути платформа. Тому що, наприклад, якщо ми хочемо підключити ось цю акцію, точніше ось цю партнерську послугу, нам потрібно мати якийсь свій певний ресурс. Наприклад, це може бути Facebook, це може бути YouTube канал і Telegram і так далі. Тобто ось ці соцмережі, і ми будемо їх використовувати. Як ви бачите, я зараз вам покажу свій Telegram канал, давайте трошки збільшу. Гарячі тури на море, знижки 67% на все. Ось, це є мій Telegram канал, і сюди я публікую гарячі тури. Тобто, дивіться, люди переходять в Telegram канал і в пошуку будуть шукати, наприклад, гарячі тури. Давайте. Ось, як ви бачите, гарячі тури, і тут тільки дві мої групи. Тобто, ось це все не зайнято. Нема ні одної групи, яка писала б все це українською мовою і так далі. Все на російській, тому можна поки що робити так і заробляти за допомогою ось цього. Давайте я це закрию. Ось, і ми створюємо свою групу і будемо публікувати тут свої різноманітні ось ці гарячі тури. Де їх взяти, як зробити ссылку реферальну, зараз все це вам покажу. Тому не прогортуйте ось це відео і не перескакуйте туди-сюди, тому що можете пропустити ось такі цікаві моменти. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я просто робив скрини ось цього екрану і публікував сюди свої гарячі тури. Чому свої? Тому що це вже є моя реферальна ссылка. Як ви бачите, кожна ось ця ссылка є реферальною. І дивіться, я беру той чи інший тур, гарячий тур, бачите, знижка там, все пише, що наскільки чоловік і так далі, що все це я тут скопіював і вставив. Все це в мене буквально зайняло 2-3 хвилини, і я зробив ось ці три
гарячі тури і на цьому буду заробляти. Як зараз все це вам покажу, як ви бачите, в мене тільки один підписник, тому що я тільки що створив цю групу в телеграм-каналі. І зараз я покажу, як їх накрутити безкоштовно, звичайно, що безкоштовно. І в подальшому ви будете тут заробляти досить непогані гроші. Якщо все це у вас вийде, тому я даю гарантію, що ви зможете тут заробляти, думаю, від 200 до 400 доларів в місяць спокійно, якщо гарно розкрутити свою групу в телеграм-каналі. Ви, звичайно, що можете зробити якусь рекламу, якщо у вас є фінанси для цього, але ми всі прийшли заробляти без складень, тому зараз все це буду вам розказувати. І так, дивіться. Для того, щоб отримати ось цю реферальну ссылку, нам потрібна партнерська програма AdMeetUp. Скачайте собі, ось бачите, розширені є на Google Chrome. Нажимаю сюди, і мені зразу тут вискакує якісь партнерські програми. Зараз я вам покажу, секундочку, нехай бачите вже прогрузи. Як бачите, немає партнерської програми через те, що це є AdMeetUp. Зараз я переходжу, наприклад, в гарячі тури. Гарячі тури. Ось, я вже вводив. І дивіться, є Google і вибиває нам всі пошуки. І ми шукаємо, шукаємо. І ось, бачите, AdMeetUp. Це означає, що цей сайт працює з AdMeetUp і ми можемо робити свої реферальні сили. Це дуже класно. Переходимо на ось цю вкладку. І як ви бачите, тут безліч турів, дуже багато турів, і кожен з цих турів ми можемо зробити з нього реферальний. Показую як. Дивіться. Наприклад, нам потрібно зробити ось цього готелю. Тут бачите гарний відгук, 9,2. І нам потрібно зробити з нього реферальну ссылку. Переходимо на ось цей готель. І як ви бачите, ось нам вся інформація вибиває про цей гарячий тур. Ціна коштує 22 437 гривень. Можна купити тур зараз, можна купити в один клік і так далі. Ну це вже все по бажанню людини, яка перейде по нашій ссылці. Як ви бачите, тут вся інформація є. І що далі потрібно зробити? Нажимаємо на ось цю вкладку AdMeetUp. І як ви бачите, ми можемо зробити з неї реферальну ссылку. Тобто ми ось цей тур робимо його реферальним. Просто потрібно нажати на ось цю одну кнопочку. Нажали скопіювати, переходимо в наш телеграм-канал і вставляємо сюди. Але для початку, звичайно, що я зроблю скрін цього екрану. Переходимо, якщо у вас Windows 10, ось вибираємо ці ножниці. Ставимо новий. Ось і робимо скрін ось цього туру. Скопіювали, зберегли. Ось. Картинку ми вже маємо, нічого шукати не потрібно і так далі. Тому переходимо в телеграм-канал, створюємо і пишемо назву, наприклад, «Гарячі тури в Єгипет». Є. Далі пишемо. Ось, ми написали гарячі тури Єгипет всього за 22 тисячі гривень. Ось, переходимо і далі копіюємо ось цю вкладку. Ось цю, ну це детальний опис цього туру буде. Переходимо знову ж таки в наш телеграм-канал. Вставляємо сюди. Вставили. Далі знову пропускаєте і пишете ось так. Ось, і вставляємо сюди свою реферальну ссылку. Знову ж таки, переходимо на цей сайт, вибираємо ось цей AdMeetUp, копіюємо цю ссылку, тому що я вже її копіював. Ще раз копіюємо, ось, і переходимо в наш телеграм-канал. Вставили все, це є наша реферальна ссылка. Далі переходимо на то, щоб вставити нашу картинку, вставили все. Ось цей тур є повністю нашим, тобто дивіться. Що далі будемо відбувати? Що далі буде відбуватися? Ми зараз собі накрутимо підписників, і людина, яка схоче зекономити або купити якийсь гарячий тур, вона буде, наприклад, шукати це або в Ютубі, або, наприклад, ось в Телеграмі. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно спочатку накрутити. Чому накрутити? Тому що коли людина у пошуку буває і у вас один підписник, ви будете в самому низу. Навіть якщо у людини 100 підписників, вона собі там чи друзів покликала, чи ще щось, вона буде набагато вище, ніж ви.
Ви накрутили свої підписники, наприклад, це 1000 підписників, зараз я покажу, як зробити це безкоштовно. Накрутили 1000 підписників, і ви будете вже набагато вище у пошуку, ніж зараз ви знаходитесь з одним підписником. Це неправильно накручувати, але в подальшому для того, щоб на цьому заробляти, потрібно, звичайно, що накрутити, тому що це допоможе вам заробляти набагато більше. І так, дивіться. Ось ми зробили наш реферальний товар, все в нас є. Для того, щоб набрати своїх перших 1000 підписників, переходимо на ось такий сайт BossLike. Силочку залишаю внизу в закріпленому коментарі. Тому переходьте не під відео, а в закріпленому коментарі. Тому що багато хто з вас питає мене, як це зробити, як, де та ссилка, чому я не залишив ссилку. На деякі ссилки не лишаю, тому що YouTube блокує. Але більшість ссилок все-таки є у моєму закріпленому коментарі. Тому дивіться, переходьте в коментарі, і він має бути в самому горі, в самій горі. Ось, як ви бачите, у мене 75 балів, я вже виконав пару ось цих завдань, і що тут потрібно зробити? Для початку потрібно зареєструватися. Реєстрація тут дуже простенька, підтверджуйте вашу пошту і все. Далі переходимо на ось цю вкладку «Біржа завдань». Перейшли сюди і вибираєте всі завдання. Тут є ВКонтакти, Фейсбук, Інстаграм, Ютуб, Твіттер, Однокласники. Дуже багато завдань, виконуєте пару ось цих завдань і накручуєте собі своїх підписників. Далі, дивіться, я вам зараз трошки прискорююся. Пороблю ці завдання, скоро ви побачите, скільки я заробив буквально там за 5-10 хвилин. Тому я прискорюсь, а ви можете подивитися, якщо комусь цікаво. Ну ось так, друзі, я буквально за 2-3 хвилини заробив ось цих, бачите, 217 балів. І зараз я вам покажу, як накручувати свою групу в телеграм-каналі для того, щоб набрати своїх перших, там, наприклад, 20 чи 30 підписників, щоб ви вже були набагато вищі, ніж якщо ви будете з одним підписником. Тому, як ви бачили, я вводив пошуку в телеграм-каналі гарячі тури, і я був тільки один, нікого не було. Тому це вже буде набагато краще, через те, що в мене, як ви бачите, один підписник, а буде вже 20, тому я буду, якщо би хтось навіть появився, я все одно буду вискакувати набагато вище, ніж вони. Тому давайте перейдемо до того, щоб накрутити свій аккаунт. І так, друзі, для того, щоб накрутити нам підписників в телеграм-каналі, просто переходимо на ось цю вкладку, якби на ваш канал, і копіюємо ось це посилання. Скопіювали, далі переходимо, як ви бачите, мої завдання. Переходимо, нажимаємо на цю вкладку, і тут потрібно нам вже створити своє завдання. Як ви бачите, у мене 217 ось цих балів, я буду їх використовувати. Далі нажимаємо то, що ми хочемо собі накрутити, як ви бачите, Telegram. Далі це будуть підписники. Вставляємо сюди ссилку. Ось ссилка є. Вибираємо, як швидко ми хочемо це накрутити. Давайте візьмемо, наприклад, умірено. Це в середньому так, ні багато, ні швидко, ні пізно. Тому виберемо ось це. І так, оплата ісполнітелю. Це людина, яка буде виконувати наше завдання. Давайте поставимо їй, наприклад, 10 балів за те, що вони будуть виконувати. Ціна за одне виконання буде 20 цих балів. Тобто 10 платимо виконавцю і 10 забирає ось ця платформа BossLike. Добре, нажимаємо 10, це буде 200. Як ви бачите, 200 балів, у мене 217. І нажимаємо «Создати завдання». Ось, наше завдання створено, все, ми чекаємо своїх 10 підписників. Якщо, друзі, посидіти, наприклад, не так, як я, 2 хвилини або 3 хвилини, а посидіти 2 години, то можна спокійно
Ні, дві години навіть забагато. Годинку посидіти, скоро повиконувати завдання, і спокійно можна накрутити собі 1000 з цих підписників. Ви мусите не тільки брати, наприклад, телеграм-канал, ви можете створити свій інстаграм-аккаунт, групу у Фейсбуці і так далі. І ви знаєте, що можна ще рекламувати свій ось цей інстаграм, точніше свій телеграм-канал у Фейсбуці. Тобто ми копіюємо цей свій канал, скопіювали, переходимо в групу у Фейсбук і вставляємо туди, наприклад, тут найкращі, наприклад, гарячі путівки на відпочинок, на море і так далі. Ставили цю ссылку, і люди вже переходять, тому що ви знаєте, зараз на зиму багато хто буде їхати відпочивати. Звичайно, що не знати, чи не закриють кордони, тому що знаєте цю ситуацію з коронавірусом, все зараз набагато гірше, ніж було. І люди, звичайно, що не будуть наперед планувати, а схочуть гарячу путівку. Тобто, сьогодні вони зараз вдома сидять, завтра зайшли в цей телеграм-канал, ваш, наприклад, телеграм-канал, подивились, що на завтра є гарна гаряча путівка. Люди все, перейшли по вашій силці, оформили цю гарячу путівку, і з кожної покупки ось цієї гарячої путівки ви будете мати певний відсоток. Тобто, наприклад, якщо гаряча путівка коштує 22 тисячі, то з цього ви будете мати там до 3%. Тобто навіть 1% це буде вже 220 гривень, друзі. Це дуже велика сума. 220 гривень за один заказ. А якщо це буде, наприклад, 3%, то це вже буде 600 гривень. Там до 800 гривень за один заказ. Тобто це досить непоганий такий заробіток в інтернеті. Тут ви можете заробляти абсолютно, немає різниці, скільки вам років. Тобто ви створили свій телеграм-канал, накрутили свої... О, як ви бачите, вже у мене є 10 моїх підписників, навіть не встиг. Навіть не пройшло там буквально 20 хвилин, і в мене вже моїх 10 підписників у мене на моєму телеграм-аккаунті. Тобто все класно, все працює, як ви бачите, сайт цей не обманює, бослайк, силочку залишаю внизу під відео, можете переходити і накручувати, наприклад, собі інстаграм, ваші робочі сторінки, якщо у вас є там гарячі путівки в інстаграм, і силочку, звичайно, ви залишаєте реферальну у себе в описі там, тому також цим можна користуватися. Також класно, якщо ви створюєте свою групу у Фейсбуці, там ви можете зразу своїх друзів туди додати, і якщо у вас в друзях або ваших батьків там, наприклад, є якісь, які хочуть політати і там відпочивають дуже часто, тому ви можете спокійно рекламувати ось цю свою групу у Фейсбуці і також заробляти на цьому досить непогані гроші. Для того, щоб створювати свою реферальну ссылку, все, що потрібно, це, як ви бачите, подати заявку на ту чи іншу програму. І все. Далі встановлюєте ось це розширення, все, воно буде у вас у вашому Google аккаунті, переходите, наприклад, на любий сайт, наприклад, з гарячими путівками і дивитесь, чи є, чи працює Адмітат з цією компанією, чи ні. Якщо працює, все, просто робите ось так легко, просто нажимаєте сюди, і тут буде вам просто скопіювати реферальну ссылку, як ви бачите, на Адмітаті немає цього, тому що це є їхня, якби, платформа. Але вже якщо ви переходите на якийсь, наприклад, сайт з гарячими турами, дивитесь, чи можна зробити ось цю ссылку, ось цей тур вам реферальним. Якщо можна, будь ласка, копіюєте, робите ось це зображення, накручуєте своїх підписників і розвиваєте свій телеграм-канал, або це може бути Фейсбук-група, Інстаграм. Це все вже залежить від вас, як ви будете працювати над цим, як ви будете використовувати це все і на цьому, звичайно, що заробляти. Тому, друзі, все, що від вас потрібно, це просто трошки попрацювати над цим. Звичайно, це не є повністю пасивний дохід, але в подальшому напрацювали, наробили всіх цих гарячих турів і в подальшому, чим більше буде у вас, наприклад, підписників додаватись у ваш телеграм-канал, і в подальшому, якщо у ваш телеграм-канал буде дуже часто додаватися групи і він буде на перших місцях в пошуку, ви будете повністю на пасиві заробляти ось ці гроші. Просто раз в день зайшли, десь закинули ось ці гарячі тури, тут, бачите, займає буквально 5-10 хвилин і все. Цілий день можете ось так нічого не робити, а вам гроші будуть капати на вашу партнерську програму Адмітат, і звідси ви можете вже їх виводити собі на вашу банківську карту чи на ваш електронний кошелек. Все працює, друзі, все класно, тому просто користуйтесь ось цією схемою і починайте заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. В подальшому, звичайно, що можете інвестувати або робити все, що заманеться з вашими грошима. Тому досить класна схема, досить класно тим, що зараз якби йде такий сезон, що люди на Новий рік їдуть відпочивати. Звичайно, що не знати, що зараз буде, чи закриють взагалі кордони чи ні, тому можна поки що з тим користуватися, а в подальшому, звичайно, що можете створювати якісь різноманітні вже не тільки з подорожами, наприклад, групи AliExpress і так далі, все це створюйте і придумуйте якісь свої способи заробітку. І, до речі, якщо є якісь цікаві у вас схеми, пишіть в коментарях. Я думаю, багато хто з вас переходив в коментарі і хоче почитати, чи можливо є якась нова схема заробітку. Тому пишіть, якщо ви знаєте, як можна заробляти
з партнерською програмою Адмітант не тільки в Instagram, там Telegram і ваш YouTube канал. Мені також буде цікаво подивитися, чи є якісь ще кращі схеми заробітку, ніж ці, що я показав. Друзі, якщо вам сподобалося таке відео, де можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, просто використовуючи, наприклад, свої соцмережі і ось цю партнерську програму Адмітант. Тут все дуже просто, то також переходьте, реєструйтесь, і також на партнерську програму Адмітант силочку я залишу внизу в описі або в закріпленому коментарі. Тому переходьте, реєструйтесь, реєстрація тут абсолютно простесенька. 2 хвилини ви зареєструвались і вже можете рекламувати ось ту чи іншу партнерську програму, підключатися, проходити модерацію. Як ви бачите, тут є дуже багато всяких ось цих партнерських програм. Фінансові програми, інтернет-магазини, інтернет-услуги, мобільні програми, як ви бачите, також є онлайн-ігри. Якщо ви граєте в ігри і десь записуєте, наприклад, в своєму YouTube-каналі і немає у вас монетизації, використовуєте ось цю партнерську програму і монетизуйте свій YouTube-канал за допомогою ось цих партнерських силок. Тому, друзі, ніколи не пізно починати, починайте по чуть-чуть. Завтра у вас буде, наприклад, дохід $1 в день, через 20, наприклад, дні вже буде цих $20 в день, і це досить класно, тому розвивайтесь, не сидіть на місці, працюйте, і все у вас вийде. І, до речі, друзі, якщо це відео набирає, наприклад, 50 лайків, я знову ж таки записую нове відео, де можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Це буде або класна схема, або класний сайт. Тому набираємо 50 лайків і виходить нове відео. Друзі, якщо відео сподобалось, як вже казав, обов'язково натискаємо на лайк і підписуємось на цей YouTube канал. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал. Я вдячний всім кожному, хто підписується на мій YouTube канал. У мене вже ціль до кінця цього року набрати 10 тисяч підписників, тому що 5 тисяч ми вже виконали. Вдячний кожному з вас, хто підписався на цей YouTube канал. Тому переходьте на мій YouTube канал і дивіться, чи YouTube не забрав у вас ось цю галочку, де дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, тому що щось впали перегляд, не знаю. Можливо, це із-за цього. Тому всім дякую за перегляд, всім пока, до наступного відео. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, я стараюсь всім відповідати.